прекрасній і чудовій людині слово, як Володимиру Яковичу Гребеняку. Це також заслужений працівник культури України, гарний баяніст і просто чудова людина. Василь Іванович, вам 60. Війну на очі сивина, та серце в грудях ще гаряче, і це не ваша тут вина, що Бог дав цей запал і вдачу. Ви жінці, дітям і рідні були потрібні повсякчасно, і в темні ночі, в дні ясні для них приносили ви щастя. На ваше свято ми прийшли, щоб щирим словом привітати, сказати, що ви ще цвіли і радістю були багаті. Не буде смутку і біди, нехай любов зігріє серце, розтопить, якщо є люди, відлунням радісним озветься, бо 60 – це ще не все. Ну, просто є така в нас віха, надалі нам життя несе лише на солоду, мир та втіху. У новім домі довгих літ ми вам бажаємо хліба і солі, і слова дружнього привіт спокійної ясної долі. Хай сміх ваш весело дзвенить і гріє колектив надалі, бо нам ще з вами жити і жить, так що крутіть свої педалі. Ви знаєте, було б несправедливо, щоб тільки прочитав поет, так само, як Іван Іванович тільки заспівав поет і композитор. І якщо він ще подарує музичний номер, я думаю, що люди всі будуть задоволені і щасливі.